Без приміщення і чітко прописаних повноважень та уже з фракціями і головою Івано-Франківська районна рада провела перше сесійне засідання. Розпочали його традиційно із виконання гімну України та молитви. Опісля представники духовенства благословили обранців. А відтак 52 із 54 обраних депутатів склали першу присягу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах виборців, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування, вирішення питань та проблем Івано-Франківського району. До Франківської районної ради прийшли 6 партій. Найбільше мандатів у «Свободи» вона ж першою і оголосила про створення фракції. Загалом наразі їх є 5. Без інтриги та сюрпризів обрали і голову новоствореної ради. Єдиною кандидатурою виявився свободівець Василь Попович. Хотів би запропонувати на посаду голови Івано-Франківської районної ради колегу депутата Василя Поповича. Людина з високими моральними якостями, людина, яка витримала на своїх плечах весь наш Євромайдан в Франківщині і показала зразок для багатьох нас і надихнула багатьох нас. Роботи, каже Василь Попович, у депутатів райради буде багато, та якої саме, поки достеменно не зрозуміло. Першочергові завдання – створити новий апарат та знайти приміщення. А основними пріоритетами діяльності на новій посаді називає прозорість, відкритість та доступність для людей. Робота знайдеться кожному з вас, тому що це буде дуже складний район, оскільки ми утворюємо його на базі 5 районів. Нам потрібно зараз буде передавати приміщення, нам потрібно буде передавати власність, нам дуже потрібно буде багато робити таких дій, щоб підтримати ті новоутворені ОТГ і щоб не наламати дров, скажімо так, щоб не нашкодити. І тут від нас всіх, від нашого інтелекту, від наших можливостей залежить багато чого. Тому прошу вас до активної роботи. За результатами таємного голосування свої голоси за Василя Поповича віддали 44 депутати, після чого новообраний голова запропонував кандидатуру на посаду свого заступника. Ним стала Лідія Чекайло від партії «Батьківщина». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.